Довгожданий для дітвори день. 1 вересня. Свято першого дзвоника. Свято знань. Стало доброю традицією зустрічати 1 вересня. Початок нового навчального року. Як велике і радісне свято. Дітям, квітам і деревам сонце стелить світло путь. Першим ранком вересневим. Перший клас малята йдуть. Йдуть замріяні і чинні. Радість б'ється через край. Зустрічай їх, Україно, рідна школа, зустрічай! Свято першого дзвоника оголошую відкритим. Небраска могила тут стоїть. Наказ номер один по загальноосвітній школі перших-третіх ступенів села Високопілля від 1 вересня 2005 року. Про зарахування дітей до списків учнів першого класу. На виконання закону про загальну середню освіту постанови Кабінету міністрів номер 646 про охоплення дітей шкільного віку навчанням та в зв'язку з досягненням шкільного віку наказую зарахувати до списків учнів першого класу загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів села Високопілля таких дітей. Білака Олександра, Василенка Віктора. До книжок. І сьогодні мені хочеться всіх вас привітати з Днем Знань. Побажати вам, вашим батькам і щастя, здоров'я, всього найкращого. А для нашої малечі, першокласників, це їхнє перше свято. Вони вливаються в нашу родинну, теплу шкільну сім'ю. Я хочу побажати їм терпіння, щоб ви добре навчалися, слухали свою першу вчительку Свір Тамару Іванівну і були господарями цієї школи. Хочу звернутися до наших 11-класників. Перший дзвінок і останній перший дзвінок для вас лунатиме сьогодні. Ви господарі цієї школи, тож я бажаю, щоб ви стали помічниками вчителів, були розумними, добрими, вічливими, щоб ви завжди не плекали і знали, що честь школи Високопільської треба зберегти.
Діти, на цій святковій лінійці я хочу звернутися до всіх вас, до ваших батьків, висловити велику подяку нашому сільському голові і всім, хто був причетний до ремонту в нашій школі. Адже завдяки нашому педагогічному колективу, нашому всьому обслуговуючому персоналу школи, наша школа зайняла 2-е місце в районі. Тому це добре, я вважаю. В минулому році перше, в цьому році 2-е. Але далі нижче не треба йти. Треба тільки надіятись на краще. Тож всім я вам... Котенко, Тетяні Микитівні. Дорогі діти, шановна Високопільська громада, я сьогодні тут, щоб від імені районної державної адміністрації, від імені Валківської районної ради привітати всіх вас із Днем знань. Мені дуже приємно бути сьогодні в такій чистій, в такій затишній школі, яка на районному огляді конкурсі підготовки шкіл до нового навчального року зайняла 2-е місце. Зараз ця школа схожа на храм чистоти, але я бажаю всім вам, щоб починаючи із сьогоднішнього дня, ця школа перетворилася для всіх вас на храм знань. І щоб ви здобували перші місця не тільки в тому, яка затишна і красива ваша школа, а щоб ви здобували перші місця у всіх предметних олімпіадах, які будуть відбуватися в районі, і щоб в спорті теж не пасли заднім. Велике спасибі директору школи Раїсі Дмитрівні Алієвій за те, що вона змогла очолити роботу по підготовці школи до нового навчального року, яка так була високо оцінена таким високим призовим місцем. Велике спасибі сільській раді, батькам, всім учням, спонсорам, всім тим, хто допоміг зробити школу такою затишною. Я вітаю вас із Днем знань і бажаю вам любити свою школу і прославляти її. Свято вас! Слово для привітання надається Желізновій Тетяні Дмитрівні. Спасибо. Дорогі діти, шановні батьки і педагогічна колектив школи, сьогодні у нас свято. Перш за все, це свято для маленьких першокласників, які віляться в вашу школу. Я всім школярам школи бажаю, щоб вони прийняли їх у свою родину, щоб зуміли зігріти їх своїм теплом і допомогли їм влитися в ряди вашої школи. Адже вони такі сьогодні ще маленькі і беззахисні. І вони перший раз тільки у вас. Тому, шановні друзі, це перш за все ваше свято, мої маленькі школярі. Бажаю вам, щоб ви в цій школі набули хороших знань, знайшли гарних друзів, щоб назавжди запам'ятали сьогоднішній день. І ще мені сьогодні хочеться звернутися до дітей, поки що дітей, які сьогодні востаннє прийшли на свій перший дзвінок. Це 11 класники. Дорогі, майже дорослі діти. Це тому зараз треба не тільки кошти мати батьківські, але і знання. Адже можете ви вступити у вищі навчальні заклади. Усі і вчителі. Я вітаю вас першим дзвоником. Це першокласники. А вас останнім дзвоником, який 1 вересня звучить. Я вітаю вас всіх. Бажаю вам здоров'я, а вчителям особисто терпіння. Першокласники вже пройшли багато хто дитячий садок і знають, що таке треба слухатись, вчити, старших поважати. А старшокласникам хочеться побажати, щоб вони першокласників не обіжали в школі. Бо це ж ваша мощ, яка підростає і вас буде змінювати, а пізніше вони будуть рівнятися на вас особисто. Що я вам бажаю
хорошо навчатися і себе вести. І хочеться цей день, щоб у вас він заповнився, першокласники, подарити вам подарок від сільської ради. Коли у вас будуть спортивні змагання, ви будете в перервах і на уроках фізкультури, а вони у вас вже будуть, будете іграти. Ну, даю вчителю. А в такі уроки, щоб ви займалися, бо є і фізкультура, буде і математика, і другі предмети. Я вам бажаю усім здоров'я, не тільки усім, а й усій громаді. Традиція у нас існує здавна. Хвилини щастя, юрочистих свят, покласти квіти до підніжжя обеліска, згадати про полеглих всіх солдат. А вони за щастя і за мир стояли, у бій ішли за волю, без вагання. Найкращі квіти ми їм подаруємо, вшануємо хвилиною мовчання. А вам, мабуть, з нетерпінням хочеться познайомитися з тим, хто буде вашим помічником у шкільному житті. Хочеться? Звісно. А ну ж зараз подивимося. Добрий день, мої маленькі друзі. Я Буквар, ваша перша книжка. Щоб усе на світі знати, треба буде вам навчитись і старанно потрудитись. Чи готові до цього наші малята? Готові. Чи готові до цього наші малята? Громче. А як кричати мені? Громче. Гучніше, ніж перше. Щоб пізнати землю нашу, дати все на світі краще. Щоб любити край свій рідний, ключ від знань вам необхідний. Ключ цей незвичайний, відкриває він всі тайни, веде в країну знань, де тисячі питань. Букварики нашим першокласникам допомагає нашому букварику вручати наш заступник по виховній роботі. Напис, буквар держи. І сільський голова. Так акуратно його, коли поставився на підвищення. Обгорніть його. Це сама головна книжка. Ще один залишився, так?
Дорогі діти, а тепер до вас із щирими словами звертається мати. Бо ж ви, брата, та не можна рідну матір вибирати. Можна все на світі вибирати, сину, а вибрати не можна, тільки батьківщину. Вам слово, шановна Олена Петрівна. Дві наші діти, сьогодні виступили на сходинку життя. За народною традицією, я хочу благословити вас хлібом, сіллю, а також цим чарівним рушником. Нехай він буде оберігом у вашому шкільному житті. А також я хочу обсипати ваші голівки, немов ниву, зерном, житом та пшеницею, щоб ви зростали добрими, чесними і мужніми дітьми у школі, здобували знання. Осінь піснею новою ми тебе вітати готові, бо сьогодні перший раз зустрічає скоро нас. Ой, веселе свято нас, я йду у перший клас, мене квіти у руках, мене ладить на плечах. Небо чисте, голубе, гарно як навколо, осінь, як чекала я тебе, щоб піти до школи. Ростіють листя на тополі, летять у синяві хмарки, відкриті настіж двері в школі, ідуть до школи першачки. Пешкою до школи, з мамою йду, друзів здер садочка, я не підведу, вчитись буду гарно, краще від усіх, ви не посміхайтесь, це не жарт і сміх. Люди всі серйозні, перший клас прийшли, масточки батьківські школу плевати. Ми навчались рідника любити. Ще маленький зрост, там дуже не зважайте. Ми вас доженемо, тож надію майте. Ми колись дорослі будемо стояти. А чи нас тоді ви зможете пізнати? У школу не забагом навчатися їду багато, так цікаво підвісника знайти. Там ждуть мене школярики і вчителька моя. Як вивчимо букварика, читати буду я. Щоб школи ми знання несли, дай Боже нам здоров'я і сили. З
Це не вигадка, не казка, що віднині я школярик. Ось портфелик мій, будь ласка, а в портфелику покорик. Молодець. А в портфелі акварель, де ще зошики в десятках, де дві книжечки висять, про птахів та про звіря. Скоро пізний. Хай край наш дорогий. Хай край наш дорогий, що зветься Україна. Вітчизні хочу я зрости достойним сином. Умніста, ти так хорошо розказуєш. Получилися тобі дам переписувати. Бережи. А чим не переписувати, я тобі кажу, бережи свої нерви. Ну так немножечко ж внимательно. Вдвоєм, єдинственно, і так все. Мені треба буде ще щось бути, соримся, ти так чує, що воно буде соритися. Нам все хвилина, щоб нічого не вийшло. Наверное. Выпросила. Первый класс. Сенчук Вікторії та Волобуєву Андрію. Діма портфель загубив. Віта, ну вигляди. Хочете в школу, Дімка? Школу хочеш? Хочеш? А з ким ти сидиш? Десь з дівчинкою, з мальчиком? Дивись. Заходьте, заходьте, можете показати. Думала, тут не готова.
понимаю. Дима, Дима, чи ти приходиш? Не чути ще.